Польські волонтери-археологи привезли до Тернопільського педагогічного університету копії мапи Фрідріха фон Міга. Це військово-топографічні карти Галичини, які укладали австрійці. Ці карти цінні тим, що вони зафіксували ситуацію на нашій території, ну не тільки на нашій території, а взагалі на території Австрії тогочасної, другу половину, кінець XVIII століття. Що стосується Тернопільщини, то тут ситуація 1779-1783 рік. Була ціла експедиція австрійська, керували тим військові, робили військові топографи, починав і завершував ті роботи Фрідріх фон Міг, оберлейтенант. Богдан Строцень каже, мапи мають 3 частини, на них зображено Тернопільщину кінця XVIII століття. Ті карти, тут є і зображення укріплень, і дороги, і села, і ми навіть можемо знаходити кургани. І от кургани, які стоять, були в полі на той час, вони можуть зараз бути розорані, а вони на цих картах зображені. Воно є і з того огляду цінне. Більше того, тут є і нанесені населені пункти, яких вже немає, якісь хутори, якісь села, що вже їх нема, укріплення давні. Наприклад, вигляд Тернопільського замку кінця XVIII століття, він є там, він прямокутний замок, не такий, як ми бачимо його тепер. Ну от, якщо розкрити, то бачите, від руки написано, тоді ж то креслили тушу, ліси, річки, ставки, озера, все це воно є в 3 таких папках. Це фактично майже вся Тернопільська область. Карти привезли польські волонтери фундації «Релікта» з міста Познань. Привезли карти, які недавно видали у Польщі. Це мапи австрійські з другої половини XVIII століття. Вийшло нам ці карти купити і привезти до Тернопільського університету. На них зображений цілий Тернопільський край.